Пане Олеже, моє питання буде до вас. Ну, насправді, мені, як журналісту, який, якщо читає інформацію на Фейсбук-сторінці офіційній міського голови, мені хочеться йому вірити. Ми бачимо ось ці цифри, а тепер чуємо позицію міського голови Винник, сільського голови Брюхович, які кажуть, це брехня, ці цифри не сходяться. Я от не можу зрозуміти, на що міський голова розраховує? Наше толк-шоу дивиться сотні тисяч глядачів. І усі вони почують, що він здурив своїх виборців у себе ж на сторінці. Невже йому потім не буде за це соромно? Вже він думає, що цю брехню ніхто не помітить. Я просто не розумію цього. Ну як? Погано порахували? Не вірю. Ну не можуть погано порахувати. З цього приводу класик в собачому серці устами професора Преображенського я казав, не читайте зранку радянські газети. От і все відповідь на запитання. А якщо серйозно, пам'ятаєте цю масовану кампанію, яку мерія провела, що у місті Львові розпочалось тестування, наше тестування, найкраще тестування у цілому світі, ми кожного протестуємо і жоден не буде не протестований. Що ми маємо станом на сьогоднішній день? Лежать в холодильниках лабораторного центру заміри чи аналізи, які брали ще 14-15 травня. Уявляєте, жах цих людей, які 10 днів живуть з думкою про те, чи є у них коронавірус, чи немає коронавірус. Тому не вірте очам своїм. Але я би хотів повернутися до тих слів, про які говорили тут голови. Знаєте, я не знаю, чи не свідомо, а може і свідомо, міська влада Львова спровокувала дуже поганий процес. Це коли кожен сам за себе. Це дуже небезпечний процес. От ми тут говорили про успіхи, які були. І справді, знаєте, що ці успіхи були? Тому що у Верховній Раді і Оксана Юринець, і інші народні депутати від Львівщини, це було сильне, потужне лобі. Всі знали, ніхто Львівщину не образить, тому що там стає серйозне лобі вихідців, незалежно від політичних партій, незалежно від уподобань. Кожен їх знав, що вони стоять за Львівщину. Обласна рада, Руслан Кошулинський. Я вам чесно скажу, такого комфортного скликання обласної ради, мова може йшла йти про дискусії, про гарячі, так, коли мова йшла про інтереси людей, які живуть на території, ніхто не казав проти. Всі думали, як зробити краще. От якщо міський голова Львова свідомо спровокував оцей процес, коли кожен сам за себе і один проти всіх, гріш йому ціна. Але знаєте, в чому якби небезпека така дуже серйозна? Пам'ятаєте, оце гасло, яке так культивувалося і далі продовжує культивуватись у Львові. Львів відкритий для світу. Це було таке пострадянське гасло, яке нам приносило нібито радість, бо ми хотіли бути частиною світу після радянської російської тюрми. Але давайте чесно скажемо, це давно уже треба поміняти на Львів, комфортний для львів'ян. Тому що що ми робили? Ми імпортували чужинські культури. Що ми маємо робити? Ми маємо експортувати львівську українську культуру. І вона має домінувати, тому що це наше, це рідне. Де воно ще буде, якщо не тут? І наступна річ. А як він може бути комфортний? Знаєте, перше, що в мене, я сьогодні там повертався, перше, що в мене перед очима стоїть. Дайте оцей біло-синій монстр, який стоїть на розі вулиці Кульпарківської і, по-моєму, Зв'язкової. Отакий, я нам не знаю скільки, 12 поверхів. Він для кого збудований? Він збудований для батраків? А що для батраків? А як там людина купить собі машину? Вона куди цю машину поставить? До себе на балкон її підніме? Там нема місця. А взагалі, а скільки за останні роки у Львові збудовано паркінгів, щоб людина могла собі комфортно жити і комфортно існувати? А скажіть, будь ласка, а хоча б одна дорога нова збудована у Львові? Я, знаєте, я не можу сказати, що там посивів. Жодної розв'язки. Бо вже і так всього досить. Але я коли прочитав, по-моєму, тиждень тому, знаєте, скільки коштує ремонт вулиці Бандери? Я в шоці. 260 мільйонів гривень. Знаєте, яка довжина вулиці Бандери? 1 кілометр 260 метрів. Там вже сотня метрів, напевно, відремонтовано. Друзі, як?
Кілометр дороги 200 мільйонів. То про кілька звідки ви знаєте? Пора вже, там може там метро побудували, а може там, не знаю, гіперлуп буде побудований по вулиці Степана Бандери. Не можна так безсоромно красти. І коли припинити так безсоромно красти, вистачить і Брюховичам, і Винникам, і Мурованому, і об'їзна тоді буде не дві смуги, а набагато ширшою. Порівняйте, будь ласка, скільки коштував ремонт вулиці Городоцької, де каналізація, комунікації на глибині 18 метрів, і скільки вони планують вкрасти на вулиці Степана Бандери. Не кажучи вже про те, пам'ятаєте, 2015 рік, ремонтуємо вулицю Степана Бандери. 2016 рік. Скоро будемо ремонтувати вулицю Степана Бандери. 2017 рік. Ось уже ремонтуємо вулицю Степана Бандери. 18-й, 19-й рік, 20-й рік. Я вам скажу, і цього року нічого не зроблять. Але мова йде про ефективність. Тобто не треба говорити тільки про фінанси. Треба ще говорити про господаря, який не буде ці гроші красти, а буде перейматися не власною кишенею і бізнесом партнерів, а буде перейматися долею людей, які живуть в цьому місті. Тому Львів відкритий для світу, але Львів комфортний для львів'ян.